У Хмельницькому попрощалися з двома військовослужбовцями. У цивільному житті боксер, нині кулеметник. Історія військовослужбовця з Кіровоградської області, котрий звільняв Харківщину і боронив Бахмут. Єдиний найвищий результат в області. Учень з Кам'янця-Подільського склав національний мультипредметний тест на 600 балів. Дуже любив життя і людей. Так говорить про загиблого воїна Романа Романюка його сусідка Оксана. Вона – одна з тих, хто сьогодні прийшли попрощатися з українським воїном у Хмельницькому. Ніколи не ображав людей. Він є вірним другом, хорошим батьком, хорошим сином. Він завжди всіх поважав і з усіма сусідами, і друзями, і рідними. Він завжди відносився дуже гарно. 41-річний Роман Романюк загинув 5 липня під час виконання бойового завдання поблизу села Берестове Бахмутського району, розповів його друг Андрій. Так як нам сказали, що їх накрило просто артилерія. Зі слів Андрія, його друг Роман любив книги і захоплювався технікою, а ще займався фотографією. Усе це він поміняв на військову справу, коли в Україні почалася повномасштабна війна. Дуже чудова людина, порядний друг, знаєте, правна втрата. І теж дуже не вистачає його буде і нам, сім'ї. Залишилось в нього батьки, залишилася в нього дружина, сестра, двоє маленьких діток, 11 і 9 років. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Попрощалися сьогодні в Хмельницькому із 40-річним Ярославом Дияком. Він добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного російського вторгнення. Був під Бахмутом, там 13 липня загинув. Розповів не на камеру його бойовий побратим Микола. Боронити країну від ворога для Ярослава Дияка стало справою життя, говорить староста села Шумівці Росташанської сільської ради, де народився воїн Катерина Борис. У нього була мета захистити країну і це все, щоб не було ворога на території. Віддав своє життя за мир і спокій нашій країні, щоб його сім'я на даний час проживала під мирне небо. Також дитина не знала біди і горя. Ну що ж, ми скорбимо всі і сумуємо за ним. Він був добрий, чуйний, веселий, а зараз так обірвали життя йому. З дитинства знав Ярослава Дияка його друг Олександр, розповідає про шкільні роки захисника. У нас було спільне захоплення, це футболом ми займалися разом. Хороший хлопець був, радісний, веселий, чуйний, завжди готовий допомогти. Поряд із Ярославом Дияком покоїтиметься його молодший брат Юрій, розповіла староста села Шумівці Катерина Борис. Один син, він ще минулому році помер, не було можливості його привезти з Італії, то на сьогодні привезли його прах, щоб похоронити разом двох синів. За словами Катерини Борис, у Ярослава залишилися батьки, брат, дружини, 8-річна донька. Поховали героя на кладовищі в мікрорайоні Гречани. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. 24-річний Артем з позивним «Боксер» каже, народився в Кіровоградській області, жив у Чернігові. Там у школі-інтернаті почав займатися боксом, звідси і позивний. Згодом закінчив педуніверситет за фахом фізична культура і спорт. У 2021 році пішов до війська. Повномасштабне вторгнення зустрів одній з військових частин Нацгвардії у Харкові. В перший день ми десь біля півп'ятої проснулися від вибуху, вже десь в Харкові пролунав. Подивились вікно, там дим стояв. Увечері 24 лютого виїхали у район Салтівки, розповідає Артем. По нам є прильоти з градів, це саме ми викопали, мабуть, по коліно таку траншейку маленьку. Закрив очі, такі вспишки там через дорогу, ну просто ти лежиш, салюти реально. Закрив очі, зажмурився. Дуже страшно було в ті моменти. Потім нас накрила авіація через теж, мабуть, на наступного дня, що мене на півметра з-під землі підкинуло. Його перший стрілецький бій, каже, відбувся 7 березня на околиці Харкова. Бій тривав десь на відстані 50-70 метрів. Це отак вони близько підійшли. Я як спортсмен, так скажемо, я морально-фізично витривала людина, тому я можу сказати, що тоді у мене ніяких якось переживань не було. Це було більше таке, не знаю, прижок в небуття якесь, знаєте. Ти наче не знаєш, що робити, але дієш так, як треба. Вони переділися в нашу форму, їхали на зачистку, тому що перед тим днем по нам дуже жорстко працювала артилерія, і вони думали, що нас вже там просто немає. Перший бій тривав 12 годин, говорить Артем. Не могли нас просто поміняти, тому що нас крили артилерією дуже сильно. Не могли просто ні вийти, нічого, і ми там сиділи оце і молилися. Під весну, знаєте, розставало, болото було.
І ти лежиш просто в день там плюс 4, да? Болото якраз, а вночі це мінус 5. Звикаєш до цих прильотів, до всього, тобі просто стає однаково до цього. Ні, ну нормально. Торік у вересні брав участь у Харківській наступальній операції. Досить швидко це все відбувалося. До нас прибігають, кажуть, у вас 20 хвилин зібратись, вибігайте і в контрнаступ. Ми, в принципі, подолали за день тоді пішки біля 25 кілометрів. Одразу ми там до кордонів майже вигнали противника, ну, це ми, бо ми були на північному напрямку Харківської області, там через Руську Лозову і так далі. І вже закріпилися в Козачій Лопані, це було десь 800 метрів чи 1200 до кордону з Росією. До 12 вересня вже Харківська область була звільнена. 29 грудня їх підрозділ зайшов у Бахмут, розповідає Артем. Ми вже коли виїхали в Донецьку область, там специфіка дії заставляє тебе вміти просто все. Кидати гранати, стріляти з ПКМ, РПГ і так далі. Ще тоді, в принципі, Бахмут не був захоплений, тоді ми якраз були на околицях, а саме підопитним. От якщо ви кажете за побут, то по нашій п'ятиповерхівці стріляли з Птура, а ми з другом мили голову на третьому поверсі просто. А це було десь мінус 7 градусів. Там я вже був в ролі кулеметника. Було в мене роботи дуже багато, то я вам скажу, тому що постійно треба було відсікати ворога. За словами нацгвардійця, він добре готує. Після перемоги, каже Артем, мріє відкрити власний ресторан. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Так стоїть напарник, а я в окопі отак і не можу себе до кучки зібрати. Після перших контузій, аби взяти себе в руки, вистачало 15 хвилин. Тепер необхідно 2 години. Ділиться з психологиною військовий на позивний момент. На базі я можу це ще собі дозволити годину-дві часу, то в окопі, коли біля мене хлопці, напроти мене бій, а хлопці там стоять, чекають приходу, типу, коли підуть, там, щоб відбити штурм, а в мене 2 години. Наслідки 6 контузій позначаються і на стосунках із дружиною, розповідає 24-річний момент. Щось жінка не так сказала, я на неї сварюсь, там, починають. Просто закипаю. Про подібні проблеми у спілкуванні з дружиною і дитиною розповідає військовий на позивний Тяга. Припускає, це один із наслідків численних контузій. У мене проблеми з пам'яттю, не можу сконцентруватися. І головні болі, шум в ухах, дуже я став нервовий. Обидва воїни з різних рот одного батальйону, розповідають, боронили країну під Куп'янськом, згодом на Донбасі. Упродовж тижня лікуються у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги. Після тестів за різними методиками клінічна психологиня Любов Шеремета встановлює різні діагнози. Розповідає про способи психологічної реабілітації, які практикують у закладі. Використання арт-терапії, малювання, ліплення, пластиліну, проводяться техніки когнітивно-поведінкової терапії, це зняття тривоги, напруги, також тренінгові вправи, там вправи на дихання, релаксації. Рекомендую вправи для зняття напруження. Каже, вони актуальні не тільки для військових. Треба тісно зжати руки в кулак. От те, ви уявляєте, лимон, ви видавлюєте сіль. Тісно, і тоді помаленьку відпускаєте. І так кілька разів робити. Більшість військовослужбовців потрапляють до Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги відповідно до етапів госпіталізації, каже завідувач відділенням неврозів Олег Гатін. До того, як попасти до нас, вони ще перебували в інших закладах, наприклад, там Дніпропетровська лікарня, Запорозька лікарня, потім до нас. Тобто вони вже поступають, во всякому випадку, в наше відділення, не в такому вже гострому стані, з якими вони перебували в тих закладах. Проте з легкими випадками тут не зустрічався, каже завідувач психіатричного відділення Олександр Баранчук. Важкі хворі і середньої важкості, які отримали мінно-вибухові травми, кульові поранення, наслідки перенесених стресових ситуацій, хворі, які мають психічні порушення під час бойових дій. Хворі проходять повний курс лікування, психологічну реабілітацію і медикаментозне лікування. Приблизно 2-3 неділі лікуємо цих хворих. З
За словами заступниці директора з лікувальної роботи Валентини Іванічевої, з початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги пролікували понад 1600 військовослужбовців. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Випускник Кам'янець-Подільського 17-го ліцею Владислав Кобильник пише на дошці англійською та українською «Прощавай, дорога школа» та каже, як йому прощатися зі школою. Звісно, шкода, тому що крім школи я залишаю тут свій слід, свої спогади, своїх друзів. Я маю дуже приємні спогади як і про своїх вчителів, як і про уроки, про перерви, про взагалі про шкільне життя. Не завжди був час на друзів, на відпочинок, на ігри, на спорт. Я цікавився і досі цікавлюся баскетболом. Влад отримав на національному мультипредметному тестуванні 600 балів, по 200 з математики, української та англійської, каже директор ліцею Борис Ткачук. Влад показав чудовий результат, який можна тільки повторити. Ну, вже краще, ніж Влад, здати вже неможливо. Цьогоріч це єдиний такий успіх в нас в області. Минулого року таких діток в нас було 12. Минулорічний національно-мультипредметний тест був вперше. І, напевно, все ж таки були більш лояльні завдання, ніж цього року. Про завдання тесту Владислав розповідає. Завдання були неважкі, ну, особисто для мене, тому що я досить довго і старанно до цього готувався. Але я б і не сказав, що вони були надто легкими, це був досить челендж для випускників цьогорічних. За його словами, з трьох обраних предметів найважчими для нього були завдання з української. Філологія досить важка для мене, всі ці різні цікавості, різні правила, з яких винятків більше, ніж самого правила, тому це для мене було найскладніше. Зі слів директора, Влад – призер і переможець предметних олімпіад, конкурсів, відмінник навчання від 1 до 11 класу, тепер золотий медаліст. Я думаю, що це завдяки і вчителям, і батькам, які в нього теж, до речі, освітяни, які заклали в нього таку повагу до знань. Найулюбленішими це була українська література, англійська мова, фізика і математика. Я готувався із репетиторами і користувався послугами консультаційними моїх вчителів і сам опрацьовував матеріал. Взагалі англійську я поглибно вивчаю з 4 класу. Все, що я читаю, дивлюсь, всю інформацію я дізнаюся англійською, вона вже для мене як друга мова. Учителька англійської Світлана Юрчик розповідає, цьому учневі та ще кільком готувала завдання складніші, ніж решті. Починаючи від 1 класу, він постійно був готовий. Навіть не можу згадати жодного уроку, коли він прийшов просто без домашнього завдання. Сильний клас і дуже багато дітей дуже гарно вчилися, але Влад все-таки виділявся своїм розумом, своїми знаннями. Він був сильніший, ніж інші. Йому дуже легко давався саме предмет англійська мова. Учителька каже, їй жаль, що такі учні залишають ліцей. Да, мені дуже шкода, можливо, це дуже егоїстично з моєї сторони, але дуже, дуже приємно працювати з такими дітьми. Це такі діти, які надихають вас на саме роботу. Із вибором професії, каже Влад, визначився в 9 класі. Хочу бути інженером програмного забезпечення. Я із 14 років займаюся програмуванням, то так маю власне портфоліо. За його словами, має запрошення на навчання від кількох кращих вишів України та поки не визначився, в який вступати. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанка Марина Бех-Романчук здобула срібло у потрійному стрибку на етапі Діамантової ліги у Сілезії. Про це Суспільному розповів тренер легкоатлетки Вадим Крушинський. У п'ятій спробі Марина Бех-Романчук показала результат 14 метрів 70 сантиметрів та вийшла на друге місце, змістивши з цієї позиції кубинку та чемпіонку етапу у Рабаті Леяніс Перес. Перемогу ж здобула легкоатлетка з Венесуели Юліма Рохас. Марина Бех-Романчук, окрім срібла Діамантової ліги, у польській Сілезії здобула третю ліцензію для України на Олімпіаду 2024 з легкої атлетики. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.